Маленький танчик горит. Штуки по 40 тысяч. Вон они, малыши, горят. Спасибо, Шука. Реально, 25-й оружий, 25-й батальйон рулит. Три роки минуло з моменту, як українські війська боролися за виживання у Дебальцеві. Із запеклими боями покидали зону тривалих обстрілів і чи не кожну годину прощалися із побратимами. Я обшукав, витягує цей телефон кривавлений, йому дзвонить донька, і написано «Дося», ну він так її записав, років 16 чи скільки. Ну я трохи побоявся не знайти правильних слів. Так мені позвонив комбат, це було по-людськи, ну, сказав їй, що тата немає. Чимало закарпатських матерів, дружин, дітей ті три дні пролили сліз. Збиралися під адміністрацією, просили допомоги від влади, аби вийшли бійці 128-ї бригади, які до останнього захищали плацдарм. На щастя, переможний день настав, однак не без утрат. На пагорбі Слави у день річниці зібралися вшанувати пам'ять загиблих. Сергія тут похованих, Олександра, Дмитра, Василя, Ігоря, Василя, Олександра, Андрія, Давіда, Віталія і Михайла. І всіх тих побратимів, які полягли на полі брані, що простилися їм гріхи вольні і невольні. Десятки небайдужих прийшли, аби помолитися за героїв, що так завчасно пішли із життя. Поклали квіти, запалили свічки. За тиждень до обстрілів там, у Дебальцево, з бійцями АТО був отець Віталій. Каже, й подумати не міг, що по від'їзду бійцям доведеться пережити справжнє пекло на землі. Я все згадую лиця їхніх тих хлопців, які абсолютно не міг собі уявити, що через тиждень скажуть, що їх зажали і багатьох з них вже нема. Тому я дивлюсь, як людина мені жаль, але як священник очима віри на то дивлюся. Я вірю в те, що Господь вселив душі тих наших героїв там, де є мир, де спокій, там, де всі святі спочивають. Вічна пам'ять героям, що віддали своє життя у запеклих боях із агресором. Мама, передам привіт! Мені тут тепло, добре, не холодно, дають їсти, спати. Я дуже люблю цю країну. Слава Україні!